Сьогодні Стефа Павлівна Храбко відзначає 90 років. Ми її щиро вітаємо. І вона сьогодні чергове згадує про історію. В цей час ми говоримо про Покровську церкву. І Василяни. І Василяни. Добре, хай буде. Покровська церква, будь ласка. Прийшов владика і каже, ми маємо вже церкву свобідну, а нема бучачи кому оформляти. А яка я буду? Я була на пенсії. Ну, а як знаєте, що я працювала в торгівлі, я маю до цього хес. І я пішла в тому в райсполкомі, був секретарем, кореспондент, по-моєму, Гайда з Бучача. Він мені сказав всю інформацію, яка була в Тернополі за оформлення церков. Що де є церква свобідна, там маємо повне право її оформити. Я написала, що треба зробити, він мені сказав, треба 20-ку зібрати. 20-ку було дуже тяжко зібрати, тому що на підпільну церкву, які працювали, боялися йти, а котрі були засуджені, не мали права писатися. Тільки отаких треба було брати. Ну, зібрала 20-ку. Поїхала в Тернопіль, все тут оформила, приходжу, не хочу згадувати. Каже мені, що греко-католицької церкви ми не можемо оформити, тільки автокефальну. А я її не знаю, навіть справді, я її не знаю, що таке автокефальна. Я кажу, ми греко-католики. При чому тут? Ну, я не можу то зробити. Зі мною пішов Дзюрбан Йосиф. В даний час, після він став монахом Єсафатом, братом Єсафатом в тому. Я навіть не знала, що він є підпільний. Він разом зі мною працював в магазині, він був підпільний, я була підпільна, я не знала. А я кажу, ну як то сталося, що ти? А каже, мій брат, священик, Дзюрбан Августин, так, мій брат Августин. І ми удвоє, наче нас двоє. Де люди йшли оформляти, там йшли баби багато, там кричали одна своє, друга своє, а ми йшли двоє. Він був як людина, а я як газета. Угу. І, значить, прийшли, все, і навіть не хоче. Я кажу, йдемо ріком. Він каже, та ти що? Я кажу, йдемо до секретаря. Прийшли до прохідну, вона каже, по якій справі? Я кажу, по справі церкви. Ну, то заходьте. Я приходжу і так делікатно, кажу, слава Ісусу Христу. Він так махнув, я кажу, вибачте, ми не будинок культури оформляємо, ми оформляємо церкву, і тому я так до вас вітаюся по-християнськи. І беру йому розказую, що так і так. Він каже, подзвонив до Неходи, вже буду й казати, він вже померший. Подзвонив до Неходи, щоб він прийшов. Його нема. Ну, добре, каже, його нема, прийдете завтра. Може, за яких 3 години приходить чоловік, він був директором музею в тому Покрові, приходить і каже, щоб ви ніде не йшли, нічого, завтра в 9 годині ми вам віддаємо ключі до Покрови, бо я сьогодні не маю машини. Але як я ще, що корисно, чи як то потрібно сказати, я кажу, нащо ми маємо на різдвяні свята нести стіл, хоровги і перед будинком, райкому відправляти службу Божу. Коли є народження Ісуса Христа, є народження нашої греко-католицької церкви, ми можемо це все зробити гарно в церкві. Це буде гарно для Бучача і гарно для церкви. Ну, і, значить, так було. Значить, ми то все вже на другий день люди всі зібрали, помили, все то робили, вже церква наша оформляє. Ну, я вже згадувала про Івана Гузара, як він сказав за то поховання, то було сильне таке, тяжке нас, що я все намагала. А в котрому році це все було, то, що ви кажете? В 89-му. Угу. 89-му на 90-й. Угу. То ніби 90-й вже. Так. Так, вже, а оформлялося в 89-му. Ви як зайшли туди в церкву, що ви там побачили?
Що там було? Навіть що добре було. Відносно церкви зберегли добре. Забрали всі музейні речі, тільки то, що лишилося брудно, що лишилося не той. Люди помили, все прибрали, все то. Навіть досить добре було. Не рівняти та де, не рівняти далеко. Скажіть, будь ласка, ще одне. Чи церква з 90-го року була відкрита хоча б 2-3 дні? Як постійно була відкрита. Перепрошую, я маю на увазі інше. Віра Стецько стверджує, ну вона вже не більшиться зараз, Так. про те, що в 93-му році церква була відкрита на розтвір, і звідти вона забрала скульптури. Оці, що зараз, Пінзеля, що зараз є в музеї в То десь Тернополі. так було. Ну я там вже... В 93-му? Та ж в 90-му році ви зайшли в церкву. Ну то 93-му. Ну, Ну то... а в 90-му ви ж зайшли в церкву, то як тоді? Ну не тоді, що як той приїжджав наш... Розумієте, про що я кажу? Якщо в 90-му році ви зайшли в церкву, то вона не могла стояти Ні. 3 дні на розтвір. Ні, вона на розсвір не було ніколи. От. Ніколи вона ні одної години не була на розсвір. Вона була весь час під замком. Зрозуміло. По-моєму, що в 93-му році, може, ремонт робили там. Ремонт, якщо Але робили, робили, то все одно було закрито. так, то там були люди і все одно Так. звідси... Ні, відносно відкритої церкви не було нічого абсолютно. Як він мені дав ключі, так я передала ключі старшому братові, і той старший брат мав ключі, і там було сестрицтво, було братство, і А ви не пригадуєте, там в церкві Покрови музей коли організували? не знаю. Я знаю, так було. Як прийшов Сідоренко, от священик Сідоренко, як прийшов, і був наш отець Богатюк Ярослав. Було їх 2. Що у нас жив на вулиці. Так. Так. Вже чула таку версію, що там між ними була велика сварка, навіть і тоді, значить, він пішов до Покрови. Церква була закрита, не було музею. Він пішов до Покрови. В Покрові він відправляв, навіть не знаю, скільки там тої відправи було, не знаю, чи рік, чи більше, не знаю, скільки то було відправ. А потім вже ту церкву другу закрили, і вона пішла на музей, а священик вже пішов зовсім. Так ніби на пенсію пішов. Ніби на Розумію. пенсію, так. А Богатюк він був грек-католик. Він був греко-католик, і навіть було так, як приїхав владика Павло, тобто брат Павло приїхав, він був діяконом, а в мене вродився, а висвятив його отець Микола Чорницький, він же був священником, в мене вродився син, і він мав хрестити. А я не хотіла хрестити, в церкві маєся хрестити. Чоловік зразу, хай хрестить. Я кажу, ні, ти мені дай книжку, щоб я знала, яка різниця між православ'ям і нашою церквою, як то сталося розлучення і так далі, тоді я погоджуся. Він мені дав книжку, з 30-го року написано «Жовкви». Та вся історія там була написана. Все, я погоджуюся. Я зустрічаю якраз проти Шевченка отця Ярослава і каже, отче, ой, добре, що я вас побачила. А що таке? Я кажу, ви знаєте, в мене вродився син і буде хрестити брат, але ви знаєте, Василик, а він каже, то той, що по ночах відправляє. А я кажу, ні, я не хочу, щоб ви там записували в той, Туди книжку, так. так, книжку. Ні, я не хочу. А катакомбах як молилися? І на тому ми розлучилися. І я вже була спокійна, вже я не переживала за ту церкву, ми вже були спокійні. Зрозуміло. А потім, за якийсь час, не знаю за скільки то років було, але люди всі люди приходили, наприклад, які боялися, чи комуністи, чи там що там, хрестити, шлюби давати, все приходили до отця Ярослава. Все приходили там. А потім, за якийсь час, не знаю скільки то було років, я сиджу, отець іде, ой, пані Севці, добре, що я вас виджу.
Я кажу, я вам маю щось сказати. Що маєте сказати? Я вже висвячена як греко-католицького священика. Як можете запитатися брата? То був ігумен Макарій, отець Макарій. Угу. В тому, так. І як я помру, щоб мене не хоронили православні. Тільки люди, щоб мене хоронили. Угу. І сталося так, що як він помер, і, значить, цей отець Сидоренко прийшов, хоче його хоронити. Його нянька ця Ганя ніякому разі не хоче дати, що там сварка була. Він каже, я так не маю його похоронити, бо він православний. І так його похоронили так. Але було так. Ясно. Добре, дякуємо вам наразі. Ще зустрінемось.